Карантин через коронавірус поки лише рекомендація. 11 березня відбулося засідання кабінету міністрів, де вирішили ввести обмеження на проведення масових заходів, в яких участь беруть 200 чи більше людей. Проте це не стосується заходів державної необхідності, тобто Верховна Рада працюватиме й далі. Спортивні заходи можна проводити, але з дозволу міжнародних організацій та без присутності глядачів. Також запланували впровадження карантину у навчальних закладах строком на три тижні. Йдеться у повідомленні Кабміну на офіційному урядовому порталі. Щодо ситуації з коронавірусом в регіоні, низка дніпровських видань вже встигли повідомити. Нібито у місті впровадили надзвичайний стан. Проте це неправда. Подібних заяв керівництво ані області, ані міста не робило. Ми розуміємо, що батьків турбує питання, чи працюватимуть школи та дитячі садки, але варто дочекатися офіційної інформації та бути на зв'язку із керівниками закладів і вчителями. Наразі це все, що можна вдіяти. І через коронавірус під питанням лишаються строки проведення пробних іспитів зовнішнього незалежного оцінювання та основної сесії. Із цього приводу сьогодні 18-й годині мало розпочатися засідання міністерства освіти. Детальніше повідомимо згодом у випусках новин або шукайте інформацію на нашому сайті 9 канал Дніпро.